подарок, вот эти уже за ним это добро там. Питання, будь ласка, по черзі, колеги. Розкажіть, будь ласка, за коли ти місячного віку і відповідно без обмеження віку кожен зараз для себе повинен прийняти рішення, чи він планує захворіти на кір в найближчому майбутньому, чи не планує. Ті люди, які вже перехворіли на кір, мають довічний імунітет і їм нема чого боятися. Також можуть спокійними бути люди, які мають дві дози вакцини проти кору.